Сьогоднішнє відео буде прямим продовженням нашої розмови про ppm-ки. Пані Ольга продовжує запитувати і ставити цікаві питання. На цей раз про амінокислоти. Куди ж вони відносяться? До тиснучої мінералки чи до м'якої органіки? А також глядачка Вікторія піднімає фундаментальну тему – кислотність води pH для поливу. Нарешті я дочекався цього питання. Давно хотів розповісти, але ніхто не запитував, тож сьогодні буде. І поки я буду розповідати ці дві теми, то почну готувати рослини до пересадки. І завтра одну із них я обов'язково зніму і покажу вам, як це буде проходити. Тож, для мене відео буде розтягнуто на 2 дня, а ви його, звісно, побачите все за один раз. А сьогодні всі, хто зазирнув на канал Орхідеї вдома, мої вітання. Я Станіслав і починаємо відповідати на питання. І що я хочу сказати, друзі, ви неймовірні. Пані Ольга написала коментар під минулим відео. Навколо шахеди, тривога, а вона дивиться про орхідеї. Ольга, тримайтеся. Ви приклад незламності. Орхідеї справді перемагають темряву. І сьогодні, звісно, розберемо, куди ж віднести амінокислоти. А також розберемо дуже глибоку тему від Вікторії Кримської про кислотність води. Чи справді pH може вимкнути ваші добрива? А зараз на своєму екрані ви бачите 4 орхідей, які народилися у мене вдома. Так, це орхідеї із запилення, вирощені на поживному середовищі у фласки, і вони, крім мого дому, ще ніде не були. Я сподіваюся, що пересадка пройде вдалою. Орхідеї, незважаючи на часту темряву, до речі, тільки сказав і відразу вимкнули світло. Незважаючи на темряву, доволі такі крупні, включили, це бувають такі перепаги напруги, доволі такі крупненькі, і особливо мені подобається, що у них коріння таке дуже товсте, не тонке. Ну, а зараз ми починаємо готувати воду, а точніше розчин від стресу, який орхідеї зазвичай получають при пересадках. Тож, у кадрі ви бачите прибор не той, що завжди. Так, це не ТДС-метр, це pH-метр. Трохи погано видно, але я буду збільшувати у ті моменти, коли треба буде зафіксувати якусь одиницю нашого виміру. Тож, давайте перейдемо до питання. Питання від Вікторії. Добрий вечір. Чула таке, що рослини краще можуть освоювати добрива, якщо pH буде у межах 5,5-6,5. Це міф чи правда? Відразу скажу, що так, це правда. І як ви тільки що бачили, на нашому вимірі було 6,32. Тож, це в мене дощова вода, і вона повністю підходить під ці одиниці. Але дуже часто вода буває з pH 7-7,5. Саме з таким значенням біжить у нас вода в крані, і та покупна вода, яку я покупаю у автоматах, також з таким pH. І на допомогу нам може бути хоч лимон, хоч лимонна кислота. Різницю я зараз виведу, щоб ви зрозуміли переваги і недоліки між цими двома компонентами, але можна застосовувати і те, і інше. Тож, повернемося до цих цифр 5,5-6,5, як я вже сказав, так.
І це чиста правда. До речі, підтверджена наукою. Є такий вчений, як Еммануель Епштейн, класик мінерального живлення, у своїх працях довів, що якщо pH вище 7, тобто лужна вода, то фосфор, залізо та бор зв'язуються і стають невидимими для коріння. Ви їх налили, а орхідея їх не бачить. Якщо pH занадто низький, нижче 5, то починається отруєння алюмінієм чи марганцем. Ідеал для орхідеї 5,5-6,5. Це слабокисле середовище, в якому всі елементи вирощення знаходяться в рухливому стані. І хоча мій замір був перший 6,32, то я все одно хочу приблизити до 6. І зараз я просто вам показую, як зазвичай я це роблю. Тобто я у маленькій скляночці зробив такий розчин, у якому, як ви бачили, було 3,72. І зараз я ось довожу 6,05. Ну, воно скакає то 6,15, то 6,05, але якщо побавтати зараз, мені кажеться, що максимально буде там до біля 6. Трошки такий темноватий прилад, погано видно, ну, але що є, що маємо, то маємо. Ну і тепер повертаємося до питання Ольги про амінокислоти. Куди ж їх віднести? Отже, Ольга, ви абсолютно праві. Амінокислоти ми відносимо до другої групи, до органіки. Чому? Бо це цеглинки, з яких складається білок. На відміну від мінеральних солей, вони не розривають клітину осмотичним тиском, а навпаки, амінокислоти – це хелатори. Вони беруть молекули метала, ну, наприклад, заліза, і за руку заводять її в рослину. Отже, можна зробити такий висновок, що якщо у вас в розчині амінокислоти і ppm піднявся до 500, це не страшно. Це легко засвоювана така їжа, а не хімічний прес. І, як ви бачите, я вже готую аміностім. Ну, звісно, у аміностімі дуже багато амінокислот. Ми вже колись з вами розбирали, які. І перед тим, як застосовувати аміностім, це органіка, обов'язково її треба гарно збавтати. І лише після того вже набирати чи в шприц, чи може якісь другою міркою, чим ви там будете користуватися, вже додавати до води, чи як ви там будете його застосовувати. Але ж давайте заміряємо зараз іще тепер в нашій воді, в якої pH вже біля 6, скільки ж тут ppm. Отже, ви бачите, що у нас 51, ну, така дощова вода, буває 25-26, буває 40, ну зараз ось 51. Ми виливаємо трошки більше, ніж півкубика, десь там 0,7, мабуть, було розчину аміностіма. Зараз ми хорошо розбовтаємо і заміряємо. І якщо, до речі, в когось виникне питання щодо чи можна застосовувати аміностім разом із лимоном або з кислотою, до речі, показник у нас 306. Так ось, що я вам скажу, що можна. І зараз я спробую пояснити чому. По-перше, при з'єднанні виникає така природна синергія. Лимонна кислота – це органічна кислота. Амінокислоти – це також органічні сполуки. Вони родичі. І в природі вони часто працюють разом. По-друге, між ними виникає такий хелатуючий ефект. Лимонна кислота сама по собі є м'яким хелатором. Якщо у вашій воді є солі жорсткості, там кальцій чи магній, то лимонна кислота
їх зав'язує, не даючи їм конфліктувати з амінокислотами аміностіму. І третій момент у цьому з'єднанні – це стабільність амінокислот. Амінокислоти найбільш стабільні саме у слабокислому середовищі, якраз такому, як ми готуємо розчин для орхідей 5,5 чи С5. Якщо ваша вода має pH 7,5, слаболужна, як я вам казав, у нас у крані, у той воді, що у автоматах, то така вода при об'єднанні з аміностімом може гірше проникати через мембрану клітини. І додаючи лимон, ми створюємо для аміностіму ідеальний коридор для входу в рослину. А це, як я вже казав, антистресовий препарат. І для того, щоб пересадка завтра пройшла вдало, це буде максимальний розчин, який допоможе рослині перенести цю пересадку. До речі, якщо у вас є такі прибори, ТДС-метр, pH-метр, обов'язково ось так от їх треба прополоскувати у чистій воді. Ну, хоча б я це зробив тільки що у дощовій, для того, щоб на тих елементах не накопичувалися солі. Їх просто треба змивати. І бажано прополоскуючи у дистильованій воді. Ну, я не завжди маю дистильовану воду під рукою, тому хоча б у дощовій воді я намагаюсь це робити. Ну, а зараз кілька слів я хочу сказати, звідки ж я черпаю таку інформацію. Ну, от, що стосовно pH, наприклад, то першоджерела шукайте працю під назвою «Мінеральні підживлення рослин, принципи та перспективи». Написали Епштейн і Блум. Так ось, ця праця – це Біблія рослинництва. Там чорним по білому написано: корінь – це іонна обмінна машина, яка найкраще працює саме в цьому вузькому діапазоні pH. Тому, Вікторія, ваш прилад для pH не менше важливий за ТДС-метр. Тому я на початку відео і сказав, що нарешті я дочекався цього питання. І ось зараз я хочу скористатися нагодою і рік назад, 6 квітня, під відео «Топ-секрети догляду за орхідеями плюс аміностім» глядачка Тетяна задала питання стосовно, як часто можна замочувати орху в розчині аміностіма. Тож, вибачте, що так довго не відповідав, але зараз вже підходить час, що в мене просто не вистачить розповісти вам про це. Тож, для вас це буде кілька секунд, мабуть, а я повернуся до пересадки завтра. І завтра якраз і буду розповідати. Але у вас це буде все в одному відео, тож кілька секунд дочекайтеся і буде вам відповідь. А мій перший день підійшов до кінця. Ось так в мене все вийшло. Тож не переключайтеся, зараз буквально кілька секунд і буде завтра. Ну ось, друзі, я знову з вами. І як я і обіцяв вчора, я буду робити пересадку. Ось у цей стаканчик. Я підготував дуже мілку кору. Трошки ось великої кори, вона піде на дно. Це буде закрита система. І зараз, поки я буду робити пересадку, звісно, я не забув за питання глядачки Тетяни і зараз відповім на нього. Тож, по питанні Тетяна питала через полив. Я б не міряв би поливами, я б все ж таки міряв би днями. І я думаю, що
дуже у багатьох виникне питання, а чи можна бризкати аміностімом щодня, щоб швидше росло? Так ось, категорично ні. Виробник каже про 14 днів, але це для овочів. А для орхідей цей термін навіть можна подовжити. Чому? Бо орхідея це не спринтер, це марафонець. І якщо ви будете годувати її через день, вона просто перестане працювати сама. Але є ще більша небезпека. Я, наприклад, постійно використовую триходермін та фітодоктор. Ці корисні гриби та бактерії з'їдають надлишки амінокислот і не дають розвиватися гнилям. А от якщо ви, наприклад, не користуєтесь біозахистом і при цьому заливаєте рослину амінокислотами, ви власноруч готуєте банкет для хвороб. Без мого біощита такі часті обробки просто вб'ють орхідею, тому всьому свій час і своя міра. Ну, а зараз ви бачите, що я відрізав один корінець, бо біля стовбура він був вже пропащий, ну, точніше веламен. І зараз я видаляю ті листочки, які були ще у фласки. І ці листочки, зверху над ними виросли коріння, тому зазвичай я такі листочки отриваю. Вони вже орхідеї не знадобляться, вони вже свою справу зробили. І не бійтеся, видаляйте, тож нічого страшного не буде. А ось щодо корінця, ми вже з вами вивчили, що такий корінь, він би ще працював і передавав би той тяж, що біля стовбура подавав би і воду, і поживні речовини. Але дивіться, у орхідеї дуже багато іншого коріння, і деякі навіть розгалужуються, і з одного починає рости і два, і три. Тож того буде достатньо, тому я цей відріжу, точніше вже відрізав. А ці ми зараз з вами розташуємо у стаканчику. Мабуть, зараз прийдеться закручувати трохи орхідею. Точніше, не орхідею, а її коріння, щоб її усадити. Ось так по кругу, бачите, вийшло у нас. І для цієї кореневої системи якраз горщик той, що треба. Ну, не горщик, стаканчик, ну, саме треба підбирати об'єм посуди, у яку ви садите, саме під коріння. Ну і нічого складного, просто засипаєте ось так от корою трошки, трішечки ось так от її утрамбуємо, щоб не було великих пазух. І відразу, якщо в когось виникне питання, коли я буду поливати цю орхідею, 2-3 дня не буду поливати, це точно, а вже після 3-ї доби я буду дивитися на стан коріння, і якщо воно вже посіріє, то, звичайно, я зроблю перший полив. Ну і давайте повернемося знову до аміностіма. Вже повністю так розгорнемо всі теми. І мені здається, що після цього відео можливе запитання, а чи можна поливати квітучу орхідею аміностімом? Ну, оприскувати, поливати. Так ось. Тут така двояка ситуація. І кожна орхідея може зреагувати по-різному. Я, наприклад, квітучі орхідеї намагаюся аміностімом не оприскувати. Хоча ви можете сказати, так це ж антистрес. Але в мене ось така думка, що коли орхідею оприскуєш аміностімом і
ці амінокислоти попадають відразу куди потрібно, то орхідея може подумати, що підвезли безкоштовну цеглу. Навіщо мені тримати ці старі квіти, якщо зараз я можу збудувати розкішне нове коріння чи листя? Це і є зворотній бік стимуляції. Рослина просто змінює пріоритети з розмноження або цвітіння на виживання та ріст. Але з іншого боку, чому я все ж таки кажу, що оприскувати квітучі рослини можна, а іноді й треба, то це порятунок при стресі. Якщо ваша квітуча орхідея раптово повісила вуха, втратила тургор, через спеку, або перелив, або в наш час зараз холод і недостаток світла, то їй не до краси. У цей момент аміностім – це реанімація. Так, вона може скинути квіти, але ми збережемо саму рослину. Тож життя дорожче за бутони. Також ще можна так зазначити, це така підтримка при важкому цвітінні. Бува таке, що орхідея вигнала величезний каскад, на який в неї просто не вистачає сил. І вона починає висушувати нижні листики. Я думаю, ви часто бачите таку картину. Так ось, щоб догодувати квіти, вона витягує всі поживні речовини. І ось у такому разі легке оприскування по листу дасть їй той самий ресурс, щоб дотягнути цей марафон без втрати для здоров'я. Ну і ще момент, коли можна було б застосувати, це якщо ви купили квітучу рослину і принесли її додому. Це величезний стрес для рослини, і амінокислоти можуть допомогти швидше адаптуватися до вашої вологості і світла. Тож, підбиваючи висновки, я скажу так: якщо ваша орхідея здорова, стабільна, квітне і вас все влаштовує, то не чіпайте її, насолоджуйтесь красою. Але якщо ви бачите, що рослина виснажена, або ви плануєте її пересаджувати прямо з квітами, тоді аміностім стає необхідним ризиком. І головне, пам'ятайте, працюємо суворо по листу, уникаючи потрапляння в центр розетки та на самі пелюстки. Тоді цей будівельний матеріал піде за призначенням, а не стане причиною гнилі чи передчасного в'янення. Тож я сподіваюся, що ці знання допоможуть вашим орхідеям не просто виживати, а процвітати. Якщо вам відгукується такий науковий, але щирий підход до квітникарства, обов'язково поставте лайк цьому відео. Ваша підтримка допомагає мені ділитися досвідом і далі. Підписуйтесь на канал, хто не зробив ще цього. Тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступні випуски, де ми нарешті побачимо цвітіння моїх власних гібридів. Діліться посиланням на це відео у своїх групах та з друзями-архолюбами. Нехай здорових рослин в Україні стає більше. Дякую, що були зі мною. Бережіть себе, бережіть свої квіти і обов'язково повертайтесь на канал Орхідеї вдома знову і знову. Тут завжди чесна розмова про красу. До зустрічі і на все добре. Бувайте!